хочемо вам передати ось таке своєрідне серце з побажаннями Іванкові, щоб він знав, що наші серця б'ються з його в унісон. 15-річного Івана Ковригу підтримують усі школи міста. Учні активно долучилися до збору коштів, аби хоча б трішки допомогти хлопцю. В результаті школярі самотужки зібрали понад 63 тисячі гривень. Ви великі молодці, і я думаю, що ви не тільки зробили хорошу справу, а ви пройшли через такий унікальний досвід робити позитивні речі, які насправді ви можете робити, які робити просто і які приносять користь не тільки конкретній людині, Вані, а які і дають можливість в подальшому вам розвиватися. Упродовж місяця учні організували активну діяльність – концерти, дискотеки, аукціони, флешмоби, ярмарки та театральні вистави. Діти випробували усі свої можливості у благодійництві. В Палаці дітей та молоді було встановлено скриню для збирання коштів для лікування Івана. Також в грудні місяці наш шкільний парламент розіслав листа для інших шкіл з проханням допомоги. Ми зробили все від нас залежне, щоб врятувати життя хлопчика. Нещастя спіткало родину хлопця несподівано. Подібних проблем раніше не виявляли. Іван мав основну групу по фізкультурі. Влітку минулого року почав довго кашляти. Після обстеження лікарі виявили хворобу серця. Консультативний висновок, який нам надали в інституті серця, це трансплантація серця і це лікування тільки за кордоном. Ну, ми зв'язалися з німецькою клінікою, поки що відповіді ще не отримали, тому що там треба кошти в сумі 280 тисяч євро, щоб провести таку операцію. Відповіді ще не отримали, але справа в тому, що в Києві ми трошки якось нас стабілізують стан і з кожним разом ніби так краще є. Мама Івана Ковриги радіє такій допомозі дітей. Каже, допомагає уся родина, друзі, колеги по роботі і навіть незнайомі люди. Адже операцію з пересадки серця потрібно робити в Німеччині. Допоки збирають кошти і регулярно лікуються в клініці серця у Києві. Олена Семенович, Володимир Захаров, новини Рівного.